Є моменти самі головні. Ми чітко розуміємо, що йде гібридна інформаційна війна, і інформаційний шум або лемент інформаційний п'ятої колони, який проплачений. Я просто хочу сказати, що цей закон потрібен, його треба підтримувати і рухатися далі. Звичайно, що ФСБ вже проплатило і активізувало свою агентуру. Звичайно, зараз це не дивно. Ми четвертий рік займаємося одним і тим же. Я нагадую про спецконфіскацію, це все бредоту, то що повилазило з всіх. Нацбезпека. Це все. Та все. Я нагадаю, що коли ми визнавали Росію агресорами, то там взагалі шашки кидали. Але питання не в цьому. Пан Береза, я думаю, виразив думку більшості, закон цей потрібен. І ми будемо рухатись до його прийняття. Питання, як правильно організувати оцей рух, щоб він був з мінімальними втратами. Хто за те, щоб підтримати до першого читання в редакції, яку озвучив пан Вінник, законопроект 6688, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?